Багато населених пунктів абсолютно не готові до повені. Дамби у плачевному стані, розмиті та зруйновані, а десь і зовсім не споруджені. Як наслідок, велика кількість дворогосподарств та земельних ділянок підтоплені. У Дубовому ця проблема також дуже актуальна. Під час останньої повені річка Тересва розлилася у декількох місцях. Затопила не окремі дворогосподарства та ділянки, а цілі вулиці. У 2010 році, 7 грудня, сталася повінь. Прорвало через заводську територію, прорвало дамбу, затопило 5 вулиць. Окрім того, затопило територію колишнього вертолітного заводу та водозабір. Однак, на щастя, тоді був виготовлений проект з укріплення лівого берегу Тересви і розпочато його реалізацію. Не закрите будівництво, ми 1,5 кілометра, не ми, а Хуське ПМК, водне господарство, замовник обласне. 1,5 кілометра зроблено було, але ще треба з'єднати ту дамбу, тому що десь у 2000, не пам'ятаю якому, це 7-му році було збудовано знизу, а ми розпочали вже будувати десь у 11-му році зверху. На сьогодні захисних протипаводкових укріплень зведено близько 1,5 кілометра. Близько кілометра ще треба зробити, однак через нестачу коштів спорудження дамби призупинено. У 2011-2012 році виділялось по державному бюджету по 220, наскільки мені відомо, по 170 мільйонів гривень. А буквально 2 роки назад там було 20 мільйонів, 17 на всю область. І нам якось не вдалося вибити ті кошти, щоб продовжити будівництво дамби лівобережної. Наша знімальна група знімала сюжет про берегоукріплення в Дубовому якраз напередодні потепління та повноводдя. На відео, викладеного на Ютубі, наступного дня кадри просто вражають. Рівень води піднявся настільки всього за добу. За словами селищного голови, останніми роками підтоплює більше правий берег, хоча дамби споруджували на лівому. Однак говорити про виділення коштів на берегоукріплення правого боку в той час, як уже декілька років не можуть завершити лівий, не доводиться. Причина скорочення з боку держави видатків на протипаводкові укріплення в області не зрозуміла. Закарпаття завжди було повне небезпечним регіоном, і урізати фінансування ще й настільки важливих сфер абсолютно нелогічно. Однак можновладці чомусь воліють виділяти кошти на подолання наслідків негоди, аніж на її попередження.